екзистенційна російсько-українська війна, примусова депортація, а фактично викрадення українських дітей, мілітаризація, примусова паспортизація, знищення української та кримськотатарської ідентичності на окупованих територіях. Про ці всі важливі і складні теми ми будемо говорити сьогодні. До нашої студії завітала Христина Шкудор, адвокаційна менеджерка проєкту «Де наші люди». Пані Христино, доброго дня. Доброго дня, Руслан. Дякую, що знайшли час і завітали до нас. Без питань, я завжди рада вас бачити і наших глядачів поділитися інформацією. Дякую. Перше моє питання до вас стосується характеру, в принципі, російсько-української війни, екзистенційного питання нас як нації, як української політичної нації, кримських татар, українців і всіх інших етносів і народів, які тут проживають, пов'язаного з проєктом «Де наші люди». Я дивився мапу, там є дані про місця утримання незаконно вивезених українських дітей, там є історичні довідки про депортацію, всі ті репресії, які відбувалися. Просто хочу поцікавитись, спитати вас, як на вашу думку, чи є у нас, як у суспільства, оце сприйняття глибинне того, що з нами робила Росія, Російська імперія, Радянська імперія, всі ці роки, і чи усвідомлюємо ми, що може нас очікувати далі? Це дуже глибоке питання, і я думаю, що ми ще не один рік будемо на нього шукати відповідь. І моя однозначна відповідь – ні. Тому що якщо б ми усвідомили уроки і пройшли їх, нас би не було зараз цієї великої війни. На жаль. Тому що той, хто не пам'ятає свого минулого, не має майбутнього. Ми не винесли ті уроки, це на мою, знову підкреслюю, на мою особисту точку зору, ми не винесли тих уроків, які нам давала і Російська імперія, потім Радянський Союз, і, на жаль, але в цього є суб'єктивні причини. Тому що давайте не забувати, що Сталін і його політика, найбільше Сталін і його політика, була спрямована на те, щоб знищити взагалі етнічність. І це не стосувалося лише українців. Це стосувалося і кримських татар, і грузинів, і прибалтів. Тобто там було тотальне знищення, щоб лишився один великий русський так називаємий народ. Що таке русський так називаємий народ, поки що ніхто не знає, бо це дика орда, на мою суб'єктивну точку зору. Але от він мав залишитись. Всіх решта треба було знищити. Ви знаєте, в мене обоє моїх дідусь і моя бабуся по маминій лінії, вони обоє були депортовані. Мій дідусь був депортований з Польщі. Їх просто забрали вночі з хати, і матір навіть не пережила це, вона померла. По дорозі їй було 11 дітей, їх просто вночі забрали, і вона до Донецької області не доїхала, бо вона не могла це пережити. Моя бабця, гречанка, чистокровна була, їх переселили з Греції. Вона до шкільного віку не говорила ні одного слова ні українською, ні російською. І так вони зустрілися на Донеччині. Я просто це говорю до того, що російська політика залишається такою ж самою. Утім, вони дуже... Дивіться, не можна недооцінювати свого ворога, тому я скажу так, як є. Їм треба зробити в цьому плані комплімент. Тому що вони винищували найрозумніших. Коли вони приходили в село, розказувала моя бабця, вона, яка пережила Голодомор, вони забирали кого? Вчителя, лікаря, священника. Людей, які були освічені, які були, те, що ми зараз називаємо громадянським суспільством, які були лідерами думок. Потім вони перейшли уже на багатих селян, коли вони винищили інтелігенцію, письменників, усіх, хто дійсно міг очолити спротив, очолити рух спротиву. Коли вони їх винищили, вони перейшли на багатих селян. І що вони зробили? Вони дуже просто зробили. Вони зробили алкоголіка Васю, директором колгоспу, який, знаєте, таке в нас поняття синдром консьєржки, який будучи ніким, валяючись в ямі, тут став директором. І в нього по природі оця вся злість, агресія на життя перейшла на інших людей. І він почав їх, грубо кажучи, просто знищувати. І таким чином вони дуже травмували нашу націю. Оце я можу сказати. І так само не лише нашу, просто українців дуже сильно. Так само вони травмували білорусів, навіть більше, ніж нас. Ви подивіться, що в Білорусі. Білоруси своєю мовою не говорять. Вони забули свою мову. Вони домагались. Вони менше змогли зробити це з прибалтами.
Але вони дуже добре познущалися над кримськими татарами і познущалися над українцями. І особливо над білорусами. Я б сказала, що ми ще, слава Богу, в цій гонці не перші. Це тішить. Хоча взагалі хотілося б бути останніми, ну ми не є останніми. І так от, до чого я це все веду? Я веду до того, що ми не зробили висновків. І це наша найбільша проблема. Тому що давайте згадаємо. Я просто з Західної України, і моя бабця завжди мені говорила, що немає, доця, для нас гіршого ворога, ніж москаль. Я виросла на цьому. Але в більшості ми забули. Я приїхала 21 рік назад в Київ, тут української мови не було. Я не говорю зараз про мову, просто це поняття ідентичності. Це маркер, так. Це маркер. Такий, по чому коли мені було 16 років, я пішла перший раз в магазин в гуртожитку, будучи студенткою, і мені не продали хліб, бо я говорила українською. Мені сказали, можете сказати на нормальному язикі? Я сказала, я в своїй державі буду говорити тою мовою, яка в моїй державі є і національною, і є єдиною державною, бо я українка. І від того часу, знаєте, це був для мене гарний урок. Я від того часу, будучи в Києві 21 рік, я ніколи не говорила російською. Ну, хіба що, коли люди були іноземцями, і це не росіяни, коли там грузини до мене зверталися, там є, багато кавказьких національностей, які говорять російською. От тоді я говорила, а так ні. До речі, я згадав, я буквально перед початком повномасштабного вторгнення пощастило мені побувати в Грузії, я дуже давно мріяв там побувати. Так. Мене вразило дуже сильно те, що молодь, тобто мого віку, покоління, вони не знають російською. Вони говорять або рідною мовою, або англійською. І російською говорить лише старше покоління, яке ще при Радянському Союзі зростало. Ну, це не допомагає також зараз грузинам, давайте по-чесному. Подивіться на їхню політику. Тому що, коли країна корумпована і все вирішують гроші, люди забувають уроки. І грузини, на жаль, їхній уряд, я не говорю про пересічних грузинів, вони забули, і оце їхній також, тому що давайте згадаємо 2008 рік, як російська армія стояла майже впритул до Тбілісі. І вони це також забули. Я про це й говорю, що ми повинні пам'ятати те, що вони з нами робили. Вони робили це і з грузинами. Але тут питання не в нації, а в лідерах нації. Але вони є відображенням суспільства. Як вони ставляться? Подивіться на прибалтів. Де прибалти за цей час? Де вони? Хоча вони також тільки зараз намагаються якось легальними шляхами виселити росіян з своєї території. Але вони також їх запустили. Просто вони на державному рівні трохи іншу політику проводили. Можливо, багато, знаєте, хто мені закидав, коли я про це говорила, що, мовляв, вони інших розмірів, що вони дуже маленькі. Звичайно, в меншій хаті легше зробити порядок. А в нас хата дуже велика, ще мультинаціональна, так як українці всіх люблять і всіх приймають, в принципі. Ми всіх, дійсно, ми дуже відкриті. І якщо хтось приходить до нас додому, ми завжди з хлібом, сіллю зустрічаємо. І в нас, це і наш плюс, і наш мінус. Судячи, просто продовжуючи ваше перше запитання, ми не винесли уроків, тому у нас війна. Грузини йдуть тим самим шляхом. На жаль. Продовжуючи тему знищення ідентичності, росіяни якраз це роблять, зокрема, і через дітей. Так? Тобто депортуючи, викрадаючи фактично українських дітей з окупованих територій, вивозячи їх через інші окуповані території в 2014 році, наприклад, Крим, і вивозять їх далі вже до Росії. Ми обговорювали, до речі, цю тему в першому випуску другого сезону нашого подкасту, що про Крим. Хочу більш детальніше розібратися в цій темі. Що потім відбувається з цими дітьми, куди їх вивозять? Чи ви слідковуєте ви це? Ми насамперед хочемо донести до всіх. Ми робимо зараз це як піар-армія в межах проекту «Де наші люди». Ми робимо це в межах світу, працюючи з нашими партнерами, що це не є випадковістю війни. Тому що наші західні партнери, на жаль, чомусь сприймають, що це випадковість війни, мовляв, їх треба там якось рятувати і все інше. Ні, це спланована політика. І це політика спланована Росією протягом століть. Це не нове зараз. Але зараз просто в 21 столітті в таких масштабах це шокуюче просто.
Дивіться, за даними Офісу омбудсмена, а також Організації Об'єднаних Націй, на даний момент цифри різняться. Від 2,8 мільйона до 4 мільйонів українців депортовані в Російську Федерацію. Це впродовж цих майже Це впродовж оцього часу від повномасштабного вторгнення. Це від 24 лютого 2022 року. Таких цифр ніколи не було. Навіть ніхто не знає, просто не знають навіть, що з цим робити. Бо тому що, дивіться, ми коли говоримо про депортацію, ми дуже часто говоримо про дітей. Звичайно, це дуже тема, яка за серце чіпляє, бо це самі незахищені члени нашого суспільства. Вони не можуть самі за себе постояти, вони не можуть вернутися самі додому, вони не можуть прийти, ми там кажемо, зверніться в якийсь орган, там подзвоніть по мобільному телефону, вони не можуть цього зробити. Але давайте не забувати і про дорослих, які також депортовані. Ну, якщо давайте ми про дітей, потім про дорослих, бо будемо це все окремо розділяти. Серед цих, візьмемо навіть найменшу цифру, 2,8 мільйона, від 100 до 150 тисяч – це діти. Значить, у нас ми ідентифікували 19,5, чуть-чуть більше. 358 з цих дітей тільки повернулися назад. Про що зрештою от з цих, розумієте, цифр 150 тисяч ідентифіковано, 19,5, 356 вернулися. Це величезні цифри, яких не стикалася, скажімо так, я не побоюся цього. У 21 столітті в Європі з цим ніхто не стикався. Правові механізми повернення цих дітей є, але є проблема. Росія не дотримується ніякого міжнародного права. Їм все одно. Дивіться, що відбувається з цими дітьми далі. У нас є частково дані, частково свідчення дітей, яких вдалося депортованих повернути назад в Україну. Про що вони говорять? Значить, їх вивозять переважно через територію Криму. В Крим це як перевалочна база. Є 3 тисячі депортованих дітей через територію Білорусі. За що ми зараз вимагаємо в Міжнародного кримінального суду, щоб також був виданий ордер на арешт Лукашенка. Бо тому що якщо Львова, Білова і Путін мають ці ордера, Лукашенко такий самий воєнний злочинець, і 3 тисячі дітей через його територію були вкрадені, депортовані в Україні. Значить, він також має відповідати. Поки що цього ордера, на жаль, нема, але ми робимо все, що в наших силах. Я говорю в межах нашої організації, але думаю, що всі, до кого ми звертаємося по допомогу, нам ніхто не відмовляє, що він також має бути воєнним злочинцем і також має виданий бути ордер на його арешт, що він дуже сильно боїться, але всі мають відповідати за свої вчинки. Значить, 3 тисячі дітей були депортовані через територію Білорусі. Найбільша проблема з цими дітьми, в них крадуть ідентичність. Їм повністю змінюють документи. Як можна знайти дитину, допустимо, якщо це свідомий вік там 15-16 років, навіть 14, дитина знає, як її звати. Коли ми говоримо про маленьких дітей, там пару місяців, пару років, вони ж не знають. Вони їм повністю просто стирають ідентичність. Вони ж для цього змінили закон. Львова-Білова звернулась до Путіна. Це ж було на підставі чого їм і вручили обом цей ордер. Бо вони це ще вийшли в ефір і це гарно розказали. Щоб були докази вже повністю для Гааги у них обох. Щоб на лаві підсудних не просто так сиділи. Вони своїми вустами поміняли законодавство, сказали, давайте спростимо, зробимо це все і порушимо міжнародні закони. Так от, після цього цих дітей усиновлюють. Це якщо ми говоримо про дітей, яких викрали з дитячих будинків, і які частково позбавлені батьківських прав, бо цих дітей найлегше викрасти. У нас є також свідчення, наш історик-дослідник Владислав Гаврилов, там у нього ціла стаття наукова є, як в Херсоні переховували дітей від того, щоб їх російські солдати не вкрали в одному з дитячих будинків, особливо директор цього дитячого будинку сам на свій страх і ризик їх ховав то в церкві, то в підвалах, щоб їх не забрали. Все-таки російські солдати, коли їх знайшли, вони їх всіх забрали і вивезли на територію Росії. Їх же ж виводять, вибачте, переб'ю, під приводом відпочинку, ще чогось. Дивіться, насамперед, якщо це ми говоримо про Херсон, то їх вивозять під приводом того, що це убезпечить їхнє життя. Тобто воєнні військові дії, війна – це небезпека для їхнього життя і здоров'я, і ми їх давайте вивеземо, щоб вони в безпеці були на території Російської Федерації. Це одна історія. Це коли ми говоримо про сиріт. Якщо ми говоримо про дітей, у яких є батьки, які на окупованих територіях, наприклад, є такі історії у нас,
Не один, це не поодинокі випадки. Коли приходять, наприклад, на окупованих територіях до батьків і кажуть, ми дітей візьмемо в Білорусь, в Крим на канікули. І все, і дітей не повертають. Діти поїхали, і під приводом того, що там військові дії – це небезпека для дітей, при живих батьках дітей утримують в Російській Федерації. Є два варіанти після цього. Батькам пропонують переїхати на територію Росії, або цих дітей просто під приводом позбавляють батьків батьківських прав і знову ж таки усиновлюють в російські сім'ї. Ви розумієте, наскільки це, це геноцид. І про це світ має знати. Тому що це не випадковість. І Росія не просто так це робить. І вони прекрасно знають, що вони роблять, тому що цим самим вони вирішують свої демографічні проблеми. На початку 2000-х особливо загострилось це з 2010 року. Російські науковці і соціологи ставили звіти на стіл Путіна про їхні демографічні проблеми, особливо в Сибіру і на Далекому Сході. Наприклад, на Далекому Сході Мішустін, прем'єр-міністр, хто не знає, Російської Федерації, відзвітував, що в них є, наприклад, 450 тисяч робочих місць, але працювати там нікому. Що вони роблять? Вони депортують українців на Далекий Схід, в Сибір. Наприклад, у нас є випадки задокументовані на Херсонщині, коли лікарям пропонували дуже великі гроші, щоб вони переїхали працювати на Далекий Схід. Тобто це сплановано все. Якщо хтось скаже, що це просто випадковість, там їх рятують, а потім не знаю, що з ними роблять, так це не так. Бо тому що, якщо ви врятували, то ви тимчасово, ви маєте їх повернути назад, коли там, наприклад, спокійно. Або, принаймні, дати доступ, щоб могли третя сторона, я не говорю про Україну і Росія зараз в такій стадії війни, гострій. Дайте міжнародних організацій, Червоний Хрест, ООН, будь-кого, пустіть, дайте доступ до документів і дайте дані про цих дітей. Ніхто ж цього не робить. Ви ж розумієте, що депортація це довгострокове, коли ми будемо дуже довго бачити наслідки цього. Я це розумію просто як нащадок депортованих кримських татар. До речі, я хотів би зауважити, що на сайті проєкту «Де наші люди» публікації англійською мовою, тож до наших глядачів, якщо у вас є друзі-іноземці, які хочуть дізнатися більше, то діліться посиланням, ми їх закріпимо в описі. Так, ми там абсолютно, це справжні історії, справжніх людей, яких ми знайшли, це те, що дійсно відбувалося. Тому що, на жаль, Росія в пропаганді дуже далеко пішла. Вони колосальні гроші на це витрачають. Ви як журналіст, думаю, прекрасно це знаєте. Так, і в них є оці Russia Today за кордоном, тільки в Західній Європі, тільки недавно її перестали транслювати. А що вони робили? Вони лили пропаганду в вуха іноземців. Робили це професіонально. І тепер вони намагаються це відбілити. Вони ж не говорять про депортацію. Вони говорять про евакуацію. Але давайте будемо відвертими, що згідно міжнародного права вони мають повернути цих людей. Вони мають надати дані про цих людей. Вони не можуть говорити про евакуацію і повністю закрити їх в Росії. Ми не знаємо ні де вони, ні що вони, ні чи їм потрібна допомога. В них часто густо нема грошей. Вони не можуть, я про дітей взагалі мовчу. Там взагалі невідомо, що з ними. Є в нас історії дітей, яких вдалося повернути, і там, особливо ви, як кримський татарин, вам буде, напевно, це цікаво, на території Криму. Артек тільки недавно війшов до санкцій, хоча, в принципі, це така сіра перевалочна база для викрадення українських дітей, вона була з 2014 року. Він тільки недавно потрапив під санкції. Тобто, і там за українську мову, за те, що ти себе ідентифікуєш як українця, за те, що ти співаєш український гімн, тебе карають, тебе б'ють, на тебе плюють. Тебе, допустимо, там була така історія, що в хлопчика була футболка з українським прапором, тебе заставляють це знімати. Це як називається? Як не геноцид і як не знущання над ідентичністю. Це доволі важка тема, тому що я, як людина, яка працює в темі Криму безпосередньо вже багато років, це в Криму просто постійні випадки. Я не говорю там про освітню систему, де
хоча вони фактично окупаційним законодавством визнали 3 державні мови в Криму, але в життю, в реальних умовах українська мова і кримськотатарська мова вони не розвиваються, вони не вивчаються, тобто максимальне цькування за це. Ми зараз повернемося ще до цієї теми. Пані Христино, я просто хочу уточнююче питання про цих дітей, про тих, кого вдалося повернути. Так. В якому стані ці діти повертаються? Тобто я маю на увазі їхній фізичний стан, моральний стан, чи потрібно для них реабілітацію проводити і хто це має робити? Їм всім потрібно проводити реабілітацію. Я скажу вам зразу. Це без варіантів. Це є посттравматичний синдром. В будь-якої дитини, яка через таке пройшла, є посттравматичний синдром. Розумієте, якщо дитина там 10 місяців, то ми не можемо її ні запитати, ні повернути. Переважно повертаються діти, які самі змогли вийти на зв'язок зі своїми українськими родичами і сказати, де вони. І тоді я не буду зараз говорити, як їх повертають, тому що це ми дамо зброю в руки ворогу, вони ж нас всіх прекрасно дивляться, ми не будемо про це. І це не можна розголошувати. Вже коли це все завершиться, я думаю, ми тоді про це можемо поговорити чітко, відверто. Про зараз головне не нашкодити. І якщо ми зараз... Я просто дуже часто мене це запитують, і я просто дуже часто говорю, ви хочете, ви за що воюєте? За те, щоб наші діти повернулися, чи ви хочете сенсацію? Тому що якщо ми зараз про це розкажемо, ви розумієте, ми зразу обрубаємо цей канал. Є канали, якими повертають дітей. Як це робиться, зараз ми сказати не можемо. Після завершення війни, абсолютно, я думаю, ми відверто всі про це поговоримо. Ці діти повертаються в важкому психологічному стані. Дивіться, перше, сама це війна... Це переважно діти підліткового віку. Так. Дивіться, перше, війна. Війна – це вже дуже сильний, навіть дорослій людині дуже складно пережити війну. А ви ж розумієте, що це діти з зон, де були активні бойові дії. Це перше. Друге, їх забрали озброєні російські солдати в більшості випадків і під дулом автоматів вивезли там на територію, грубо кажучи, чи Криму, через Крим, в Російську Федерацію. В цих пунктах тимчасового утримання ми взагалі не знаємо, що там відбувається. Ви ж розумієте? Ми можемо тільки сказати посвідчення тих дітей, які повернулися. Я ж це озвучила, що ті, хто повернулися, вони сказали, що над ними знущаються. Вихователі їх змушують співати російський гімн, якщо вони не хочуть хоча б відкривати рот. За те, що вони українці, їх просто б'ють. Їх просто хочуть затерти, як нашу націю хочуть просто стерти, ніби її нема. Щоб їм було стидно, що вони українці. Та для чого ми будемо ходити, якщо пам'ятаєте, коли розпочалося велике повномасштабне вторгнення, Львова-Білова заявила, що, значить, дітей, яких ми привезли, вони були дуже негативно налаштовані з Маріуполя до Російської Федерації, співали гімн, кричали «Слава Україні!», но ми їх перевоспитаємо. Я не можу сказати достеменно, що робиться в цих таборах, тому що а в нас є там допуск, там ні міжнародних ні спостерігачів, там нікого нема, крім росіян. Як ми можемо сказати, що там відбувається? Я ще хотіла одне підкреслити. Ми дуже багато говоримо про депортацію, але ми маємо всі прекрасно чітко розуміти, що немає чарівної таблеточки, яку ми зараз скажемо, цей рецептик, вип'ємо цю таблетку, і всі наші люди просто повернуться. На жаль, нема. Є правові механізми, як ми можемо повернути наших всіх депортованих. Але для цього треба повний програш Росії у війні. Треба, щоб їх розбили, і в нас просто був фізичний доступ, навіть не в нас, добре, не пускайте нас. Пустіть ООН, Червоний Хрест до цих документів, щоб ми могли знайти, ідентифікувати цих і дітей, і дорослих, і дати їм можливість повернутися додому. Тому що без цього ми не можемо говорити, про яке повернення ми можемо вести мову. Та, звичайно, є випадки, що люди отримують просто російські паспорти, до паспортизації ми ще дійдемо, через територію 10 країн об'їжджають це все і повертаються в Україну. Є таке. Але ми ж прекрасно розуміємо, що, перше, не всі освічені. Друге, не всі мають таку сміливість. Це ж люди, бувають з сільської місцевості, їх можна дуже просто залякати, поламати їм психіку. Третє, не всі навіть мають гроші, щоб це зробити. За які гроші? Куди звертатися? Як це зробити? Тобто, деяких просто тероризують, те вже я ж сказала, дітьми. Якщо дітей, наприклад, тримають в Росії, і їм треба за тими дітьми поїхати. А як їм поїхати, якщо в них немає грошей?
наприклад. Ну, тобто є дуже багато випадків, і це треба розглядати все абсолютно індивідуально. Пані Христино, окремою темою хочу зачепити буквально одним питанням. Так. Тему мілітаризації наших ж дітей. Я по Криму відслідковував цю проблему, звісно, що з 2014 року. Ця пропаганда воєнного стилю життя, заохочення до служби в лавах російської армії, країни-окупанта. Це все призвело врешті-решт до того, до речі, що в 22-му році ми вже отримали те покоління молодих українців на окупованій території, яким промили мізки, і які пішли воювати проти нас. Це є воєнний злочин, до речі, згідно міжнародного законодавства. Так. Хочу вас попросити пояснити, як це відбувається, тобто якими методами діють росіяни, і чи можемо ми потім вже говорити про те, чи ведеться у нас якась підготовка до того, як ми будемо цих дітей, скажімо так, лікувати? А оце складне питання. Оце, знаєте, найскладніше, напевно. Тому що Збройні сили воюють не лише за території, насамперед за людей, а як цих людей вернути? Розумієте? А психіку дитини дуже легко зламати. Це психологи. Я не психолог, але те, що психологи говорять. А повернути і відновити її дуже складно. І це буде ціле, я думаю, не один науковий інститут буде працювати над програмою, як повернути цих дітей. Але повертаючись все-таки до кореня цієї проблеми, дивіться, є три основні мілітаристські юнацькі організації в Росії. Це є Юнармія, Вагнерьонок і Рух вперед. Почнемо з першої. Юнармії, яка найбільш поширена і куди найбільше дають депортованих українських дітей, яка, власне, працює і на території Криму, і на території Донецької і Луганської областей, які ще з 2014 року окуповані. Значить, починається це все дійство з 6 років. Вони туди беруть дітей 6-7 років до 16-17. У 14 в них починається курс молодого бійця. Значить, вони вбивають в голову дітей оцю всю свою пропаганду, і що вони мають, значить, бути юними солдатами. Тобто вони собі готують, ви правильно говорите, молоду армію, і в них навіть не вистачило розуму, бо засновник цього всього табору – це міністр оборони Росії Шойгу. Тобто вони навіть не додумалися якось це завуалювати, зробити це якось не так яскраво. Я завжди казала, що інтелекту їм треба трошки позичити. Тобто я не применшую, що в них там є ті люди, які розробляють цю всю стратегію, але в них імплементація цих всіх стратегій якась дуже рубана. Але це вже таке діло. Значить, вони собі готують юнармію. І правильно ви сказали, ті діти, які в 2014 році були дітьми на території Донецької і Луганської республіки, так званої, таких квазі-республік, зараз вони воюють проти України, що є, власне, воєнним злочином, як я вже це говорила, згідно міжнародного права. Це перша організація. Друга – Вагнерьонок. Це, значить, Вагнерьонок імені Пригожина, який вже помер, якому помогли померти. І це таке більше елітне. Вони там більше росіян. Це такі молодих, юних росіян, значить, як в елітні ряди своєї цієї приватної армії. Не будемо на цьому зупинятись, бо це чисто російська історія, і, власне, вони працюють над тим, щоб, напевно, зробити свою країну, я не знаю, якимось лагерем. Я навіть не знаю, як це назвати. Програми, я так розумію, там приблизно однакові. Так, приблизно однакові. Це, значить, Росія превише всього. Ми тут всі умремо за Росію. В принципі, то, що... вони ж їздили, питайте, з наклейками, це що до війни було, до великої повномасштабної, можемо повторити. 41-й і 43-й рік ми можемо повторити, вони ж з наклейками їздили по всій Росії. Я думаю, що там діди їхні переверталися в гробах, бо, наскільки я знаю, всі, хто пройшов Другу світову, казали, щоб тільки не було війни. І вони завжди за це пили. По моїй пам'яті, того, як я виросла навіть в нас в Україні, я сумніваюся, що російські діди хотіли ще раз 42-43 рік повторити. Їхні внуки рішили повторити. Насправді я вам тут скажу, що політика їхня не змінюється. От як було в Російській імперії за батюшку царя будемо помирати, так вони абсолютно. Зараз. Їм треба цар. І дивіться, і третє, я дуже коротко зупинюсь, дуже коротко. Це рух вперед. Так, рух вперед, движення вперед. Значить, є така організація. Там в наглядовій раді є сам Володимир Путін.
Значить, це організація, вона більш ідеологічна, яка промиває мізки дітям про війну, так зване СВО, яке в них називається спеціальна військово-воєнна операція. І, значить, там є такий проект, як «Парта героя». Зараз це дуже широко поширено і на окупованих територіях. Значить, там той, хто вмер в Україні, значить, вони роблять парту його імені, обклеюють його наклейками, і туди садять відмінників, і це, значить, велика честь сидіти за партою цього полеглого героя. Ви правильно сказали, що перед нашим ефіром, що в Мотороли є така парта на окупованій території Донбасу. Тобто це широко поширено по всій Росії. Ви ж розумієте, що з дитинства дітям отак промивають мізки, що, значить, оця парта героїв, воно все таке в такому чисто радянському стилі, в їхніх найкращих традиціях, обклеєне цими ленточками георгіївськими, і от оце, значить, такий в них проект. Угу. Це якщо коротко. І думаю, що просто треба зазначити, що там і освітні програми в підручниках просто для загальноосвітних якихось закладів йдуть, я так розумію, про цю так звану СВО, про український нацизм, значить, чи там, як вони неонацизм називають, спеціальні уроки, я так розумію, що телевізійні, радійні програми в них також присутні. Є, дивіться, в нас громадські організації також роблять, я дуже коротко про це скажу, роблять спеціальні дослідження, от вони беруть російські підручники, от особливо вони зараз переписали їх під війну абсолютно кардинально. Є така організація «Альменда» називається. Вони саме взяли один з підручників. З Харківської області, по-моєму. І вони взяли, ті, що в Харківській області, коли вони всі тікали, от вони забрали один з цих підручників, і вони прямо там дослідження. Якщо комусь цікаво, можете зайти на їхній сайт. Там чисто вони розписали, вони зробили прямо психологічний розклад, що дітям в мізки там вливали. Вони прямо по розділах це все проаналізували, і там просто фантастика. Тобто вони переписали, взагалі, вони змінюють реальність. Вони змінюють не то, що історію, вони вже змінюють реальність. От в мене таке враження, що Путін живе в цій своїй реальності, в цьому паралельному світі. І от вони все роблять, щоб він в цій бульбашці своїй відчував себе якось комфортно, напевно. Тому що там абсолютна ахінея. Там абсолютно взагалі щось несусвітнє написано. І вони це дітям вливають в мізк. І що найгірше, вони зараз це роблять на окупованих територіях. Бо я вважаю, що ці вчителі, які зараз вчать дітей в Запорізькій області, в Херсонській, в тому самому Криму, їх треба на лаву підсудних в Гаагу, разом з Путіним, і Львовою Біловою і Шойгу. Тому що вони ламають психіку дітям. Вони їх вчать оцій жорстокості, ненависті до всіх, хто... росіяни взагалі, вони відомі шовіністи. Вони ж расисти, шовіністи. І всі, хто не є слов'янами, я не буду зараз просто змити ризикувань того, що ми на Ютубі, нас можуть просто заблочити за це. Я не буду називати, як вони їх називають. Але в мене є багато, тобто в мене є навіть... Ми всі знаємо ці переклади. Ми знаємо ці слова. Тобто, якщо ми, українці, кримські татари, грузини, білоруси, це ж вони всім придумали так звані клички, і вони нас всіх обзивають. Тобто і що це означає? Це просто синдром нижчевартості. Вони хочуть показати, що вони вище, а ми, значить, всі нижче. І що вони роблять? Вони ж вчать цих дітей ненавидіти всіх, хто не є слов'янами, так званими росіянами, чи я не знаю, може вони вже за Гітлером пішли, Атлантиду шукають, атлантами, я не знаю кому. Це ж правда. Вони вони вчать їх ненавидіти. Всіх. І що доброго з цього вийде? Ненависть ще ніколи ні до чого доброго нікого не довела. І історія це явно показує. Давайте згадаємо навіть Другу світову війну. І того самого Гітлера. Він же також ненавидів всіх, крім етнічних німців, шукав Атлантиду і там якихось атлантів міфічних. А всі решта, значить, були цигани, євреї, українці, білоруси. Це були... Так, а чим це відрізняється, поясніть? Ідеологія ж та сама. Тобто всі, хто не є русскими, це всі люди нижчевартісні, і вбити їх – це нормально. Піти вбивати їх за те, що вони українці, чи за те, що вони євреї, чи за те, що вони кримські татари, і в них просто інше бачення. І вони не згідні бути росіянами. А що це говорить? Це про геноцид. Це про те, що ви сповідуєте
релігію ненависті, вчити цьому своїх дітей. І мало того, вони це все, в нас ще є також дослідження, вони це все церкву примішують. І навіть я вам скажу більше, ми знайшли докази, що російська церква, православна церква Московського патріархату брала участь також в депортації людей. Вони безпосередньо допомагали депортовувати людей. З нашої ж території, на нашій ж території російська церква була така собі агентом, і вони депортовували наших людей. Так вони все використовують. От і все. Просто найбільше, мені здається, зараз нам всім треба запам'ятати і об'єднатися. І фантомні болі, на жаль, від цієї війни ми ще дуже довго будемо відчувати. Дуже довго. Але просто давайте не зробимо, бо це наше покоління, моє, і Руслане, і ваше. Щоб не дати забути. Не вчити знов наших дітей, що ми друзі з русським народом. Розумієте? Не вчити їх. Тобто я не сповідую те, що ми маємо якось ненавидіти їх. Тому що якщо ми почнемо такою самою ненавистю до них іти, ми такі самі, ми нічим не кращі. Але пам'ятати і робити висновки ми зобов'язані. Тому що якщо ми цього не зробимо, то вже наші діти, внуки, і ще 2 покоління, це ж все вернеться. Росія ж показує. Давайте подивимося на всю... Ви як історик, ви може краще за мене це поясните. За фахом, так, але не практикуючи, скажімо. Так. Ну, я маю на увазі, як історик за фахом, ви ж краще історію, напевно, знаєте, ніж я так думаю. В українській історії це завжди було. І тут у нас дуже спільні речі у українців і кримських татар, якщо ми говоримо про нашу країну. Я просто цю тему... спробую завершити такими словами. Ви казали про те, що в вашій родині говорили про бабуся, якщо не помиляюсь, що найгірші вороги – це москалі. Я переусвідомив в 14-му і в 22-му році ті слова, які мені завжди говорили мої дідусі. Сувга таянма, русха інанма. Тобто на воду не спирайся, росіянину не довіряй. Інший мій дідусь, він був дуже негативно налаштований до росіян, скажімо. Він мені завжди казав, що «Егер яненда урус олса, джебенде пчах тут». Якщо поряд росіян, тримає в кишені ножа. Це оці, я не знаю, народні мудрості, національна пам'ять. Так вони свого життя це говорили. Так ваші дідусі і моя бабуся з дідусем, я ж теж з Західної України, в нас там ОУН-УПА були дуже поширені, в мене частина родини мали, так скажемо, брали участь в визвольній війні, я скажу так, тому що це насправді, якщо ми подивимося на історію, ОУН-УПА, вони воювали тільки за незалежність українського народу, щоб ми жили вільно, все, це була їхня основна мета. Їх потім КГБ російське, через те, що не могло здолати, зробило такими демонами. Але насправді це люди, які, так само, як і ми зараз, воювали за те, щоб український народ жив вільно, все. Це все, чого вони хотіли. І так, я вам кажу, що вони просто, і ваші дідусі, і мої, вони з свого досвіду це говорили. Вони просто це пройшли. Бо одного дідусь в мене був з Бандерою пов'язаний, а іншого просто депортували ні за що. І вони їм всім поламали життя росіяни. В принципі, Руслане, те, що вони зараз роблять із нами. Так. Просто зараз ми маємо більше можливостей воювати, і кожен на своєму фронті. Чому нам успіхів і побажаю. Маємо завершувати. Останнє питання. Дуже важлива тема. Ми з вами, в принципі, познайомилися на цьому заході про примусову паспортизацію, яку росіяни влаштували на окупованих територіях. В Криму, зрозуміло, і окупованих районах Донецької, Луганської областей це з 2014 року тривало. Зараз це і на Запорізькій, і в Херсонській областях триває на окупованих територіях. Які важливі тези? Ми неодноразово проговорювали і проговорюємо, що ми не визнаємо ті документи, які росіяни видають нашим громадянам. Історії колаборантів і звичайних, скажімо так, людей, які вимушені, це різні історії. Прошу вас окреслити основні тези щодо примусової паспортизації. Це перший момент. А другий момент, чи мають наші громадяни якось фіксувати це або подавати це до наших органів? Так, давайте спочатку, значить, основне. В українському законодавстві не прописана жодна відповідальність, ні кримінальна, ні адміністративна, за отримання російського паспорта.
Взагалі, так як ми не визнаємо їхні документи, то сам факт отримання цього документу не передбачає відповідальності перед законом України. Це я хочу, щоб всі почули, тому що дуже багато і часто говорять про те, що якщо ти значить, отримав російський паспорт, ти дорівнює колаборант і зрадник. І Росія цим маніпулює, до речі. Абсолютно. І їхня пропаганда говорить про те, що от все, ви отримали російський паспорт, значить в Україні тут вже вас будуть чуть не розпинати, і ви в тюрмі будете сидіти. Це ж вони спеціально це роблять. Це є частина ідеології і психологічного тиску. Так от, всім, хто нас слухає і отримав російський паспорт, знайте, немає відповідальності просто за сам факт отримання російського паспорта. Є інше. Є факт, якщо ви з колаборантами співпрацювали. Якщо ви, наприклад, працювали в їхніх окупаційних органах. Але знову-таки, окупаційні органи теж треба відрізняти. Якщо ви були електриком в адміністрації, там, чи я не знаю, прибиральницю, бо ми теж розуміємо, що цим людям треба щось їсти, ну їм треба за щось жити там. То це не є факт державної зради. Але якщо ви очолювали, наприклад, Запорізьку ОДА, так звану ОДА в частину, там, я знаю, Запорізький край, так. Ну, Запорізький край, не знаю, як вони це називають, це квазі новостворена, я навіть не знаю, як це описати своїми словами, я думаю, самі не знають як, просто щось там роблять. Ну, значить, якщо ви це робили, чи як Аксьонов в Криму з 14-го року, тоді так. Тоді абсолютно це як державна зрада, це кваліфікація державної зради і там вже вся відповідальність, згідно закону України. Все. Саме факт отримання паспорта не є злочином. Ми розуміємо, що зараз росіяни зробили такі умови на тимчасово окупованих територіях, що люди просто не можуть без цих паспортів. Я вам просто наведу один із прикладів. Я їхала в поїзді, і зі мною їхав чоловік з Бердянська. І, так як йому десь самому під 50, його батькам десь під 70, я думаю, а може за 70. І вони відмовились, звичайно, такі старі люди, в них там хата, їхній город. Так як я з його слів зрозуміла, він досить заможна людина, в нього там якісь лишились друзі. Як вони там живуть, це ми поза скобками залишимо. І, значить, вони їм привозять гроші. Вони не взяли російських паспортів. Але тільки через то їм не платять пенсію, їм не платять нічого. Але так як цей привозить їм просто продукти, гроші, то в них нема такої сильної потреби в цьому. Бо цей друг, значить, його привозить їм цей. Але один з днів просто прийшли російські солдати з автоматом до цього дідуся, якому за 70, і під дулами автоматів змушували писати заяву. Він не написав, але в нього тиск скочив 200 на 220, а ви ж розумієте, що це передінфарктний стан 70 років. І він каже, я їх сам прошу, що візьміть ці паспорта. Вони кажуть, ні, бо нам всі скажуть, що ми зрадники. Так от, я хочу сказати цим людям, вони не зрадники. І тут питання виживання. Зараз найголовніше питання – вижити. Бо ці люди мають дочекатися, поки Збройні сили прийдуть туди. А якщо вони помруть до того часу, то це нікому від цього краще не буде. І питання виживання зараз на цій території, просто цей приклад, як на мене, дуже, дуже показовий, показує, як це. Нікому від цього легше не буде. І тому, якщо це питання вашого життя, беріть. Це все, що я можу сказати. Нашим людям головне там зберегтись, вижити і дочекатися. Дочекатись Збройних сил. І чи людям треба фіксувати? Так, потрібно, можна звернутися в офіс омбудсмена, але дивіться, я не буду відкривати всі деталі, але в Україні є чіткий механізм, як перевірити. Як перевірити, людина просто взяла російський паспорт, бо була змушена, бо її просто в лікарню не брали, і вона не могла ліки купити в аптеці, і не могла дитину в школу віддати. Чи вона взяла цей паспорт, бо вона була колаборантом, співпрацювала з окупаційною владою і співала гімн Росії. От і все. Є. Просто дивіться, тут саме головне, оте, що проповідаєте вчора мер Мелітополя Федоров говорив, щоб цей механізм правовий швидше дійшов, ніж самосуд. Бо це давайте не будемо забувати, що в Харківській області, коли її звільнили, там були оцих колаборантів, вони ж повтікали в Росію, і люди просто йшли і спалювали їхні хати. За те, що вони робили. Це самосуд, але я думаю, що я не можу нікого засуджувати, бо мене там не було. Ви розумієте? Я думаю, що люди таке пережили.
в тій окупації. Що просто коли ці колаборанти, 90% з них втекло з Харківської області разом з російською армією, але їм нема куди повертатись, бо люди в селі ж то знають, хто що робив. Вони просто пішли і спалили хати цих людей. Все. Тепер вони навічно в руському мірі. Я думаю, вони мають бути з цього щасливі. Пані Христино, дякую вам Будь дуже ласка. за цю розмову, за змістовні речі. Розумію, що це тема не одного ефіру, але це те, що ви коротко окреслили тези і розповіли деталі. Дякую вам дуже. Будь ласка, сподіваюся, це буде корисно. Я сподіваюся, ми достукаємося до людей, Руслане, тому що, мені здається, це найголовніша наша Це мета. головніше. Так. Дякую вам, що ви додивилися нас до кінця. Нагадаю, що буде у нас в описі посилання на сайт проєкту «Де наші люди» і дослідження, до речі, Центру громадянської просвіти Альменда, про яке ви згадували, теж буде в описі. Пишіть в коментарях, чи було вам корисно цей випуск. Донатьте на Збройні Сили України і наближайте нашу перемогу.